Нікого не дивує, що для того, аби спіймати зловмисника, детективи досліджують відбитки на місці злочину чи сліди крові, які вони там знайшли. Та що, якщо все це не дає жодних результатів, і по факту у слідства не лишається жодної зачіпки? Ну, точніше, як жодної. Є тільки одна – це кіт. Насправді, випадків, за яких зловмисників ловили завдяки тому, що домашні улюбленці залишили певні сліди по собі, обмаль. Але вони настільки цікаві, показові і значущі для криміналістики загалом, що я просто не можу оминути їх. Ви на каналі Поки Кіт спить, і сьогодні я розповім про те, як пухнасті домашні улюбленці допомогли розкрити дві справи про вбивство. Острів Принца Едварда найменше з усіх провінцій Канади. Чимало мешканців цінують його за тишу, спокій, дупу кота, якщо у вас є, це дуже важливо не тільки для Принца Едварда, а загалом, тим не менш. А також за зелені ліси і вихід до води. Щоправда, відомою і значущою ця місцина стала не лише завдяки природі, а й через досить страшну подію. На цьому острові у провінційному містечку в 90-х роках минулого століття мешкала 32-річна Ширлі Дюгвей. Про саму жінку відомо небагато, хіба те, що вона мала 5 дітей від різних чоловіків. Батьком 3 із них був такий собі чоловік на ім'я, я підгляну, Дуглас Біміш, з яким Дюгвей зламала все. Цим чоловіком Дюгвей провела 12 років. Втім, за 18 місяців до події, про яку я розповім далі, вони розійшлися. Біміш точно був не з простих людей. Він мав тюремне минуле, а також погану репутацію серед жінок. Його колишні скаржилися на насилля. Однак навіть після розставання стосунки Дюгвей з колишнім залишалися напруженими. Біміш не був у захваті від того, що саме вона опікувалася дітьми і не хотіла бути з ним. 3 жовтня 94-го року жінка зникла. На шосе 7 жовтня знайшли її автівку. Всередині було порожньо, а на лобовому склі була кров. Поліцейські досить швидко встановили, кому належить машина, і зателефонували батьку жінки. Від нього правоохоронці дізналися, що насправді Дюгвей не виходить на зв'язок вже 4 дні. Втім, батько не подавав заяви, бо він боявся, що якщо соціальні служби дізнаються про те, що матір зникла, то дітей у нього відберуть. Протягом наступних кількох тижнів слідчі обшукали сотні квадратних кілометрів, але на слід Ширлі так і не натрапили. Вони знайшли лопату за кількасот метрів від машини, втім аналіз результату не дав. Згодом вдалося знайти пакет, у якому було взуття та шкіряна куртка. На ній була кров і чимало світлих волосків. Кров належала убитій. А от що це були за волоски, ніхто одразу не збагнув. Речі забрали на дослідження. Лише 6 травня, тобто через 7 місяців після зникнення, родина Ширлі нарешті отримала звістку від поліції. На жаль, невтішно. Рибалка знайшов тіло жінки в неглибокій могилі десь посеред дерев на цьому острові. Попри те, що на момент, коли тіло виявили, воно вже частково розклалося, слідчі встановили, що в момент, коли жінку вбили, її руки були зв'язані, ба більше до того її задушили, ба більше до того її дуже сильно побили. Їй зламали щелепу в 3 місцях, а один з зубів Дюгвей застряг у її легенях. Під підозру у скоєному злочині чи не одразу потрапив колишній Дюгвей – Дуглас Біміш. Що не дивно, бо він мав мотив. На момент, коли знайшли тіло, чоловіком вже тривалий час займалися правоохоронці. Вони мали його ДНК, влаштовували допити. Однак колишній Дюгвей все заперечував. Навіть попри те, що свідки вказали, чоловік носив схожу куртку свого часу, цього було недостатньо для повноцінного обвинувачення. Схоже не означає саме ця. Слідчим були потрібні залізні докази, що ця куртка належала Бімішу. І детектив на прізвище Савой, який вів справу, дещо згадав. Під час допитів чоловіка детектив бачив у його будинку кота білого на прізвисько Сніжок. Він досить швидко склав 2+2 і припустив, що ота шерсть, яку знайшли на куртці неподалік місця злочину, насправді може належати Сніжку. Чи могло це стати беззаперечним доказом у тому, що ця куртка дійсно належала Бімішу? Звісно, могло. Але є одне важливе і вагоме але. Ніхто і ніколи раніше не використовував шерсть тварини у такій серйозній справі, як вбивство, в якості доказу.
Тоді детектив став обдзвонювати вчених по всьому світу та у відповідь чув лише відмовки і сміх. Так тривало доти, доки слухавку не підняв Стівен О'Брайен. Це генетик з Національного інституту раку США. О'Брайен також був одним з провідних світових авторитетів у дослідженні котячої ДНК, бо вивчав, наскільки ці тварини можуть бути корисні в лікуванні онкології та СНІДу. Савой назвав науковця останньою надією, а О'Брайен подумав, що це дійсно цікавий кейс і долучився до розслідування. Тоді детектив взяв зразок крові у сніжка, взяв зразок його шерсті, купив квиток на літак і доставив все це особисто з Канади до Америки. Він дуже сильно переживав, що з усім цим матеріалом може щось трапитися дорогою. Вчені розробили спеціальний метод перевірки котячої ДНК. Для того, аби все вдалося, вони також запросили зразки ДНК ще 20 котів з острова Принца Едварда, бо тільки так можна було встановити ступінь генетичної різноманітності серед котів у цій місцевості. Це дозволило б вченим виключити варіант, в якому шерстинки з куртки підозрюваного належали б не самому сніжку, а комусь з його хвостатих родичів. Виконавши всі ці маніпуляції, науковці підрахували, що імовірність того, що якийсь інший кіт матиме такий самий ДНК-профіль, як і сніжок, становить приблизно 45 мільйонів до 1. Тобто ймовірність мізерна. На щастя, попри те, що це був перший такий випадок в історії світової судової системи, суддя, який розглядав справу, все ж таки прийняв результати роботи вчених як доказ. Насправді, ще пізніше слідчі знайшли листа, якого написав Біміш до своєї колишньої дружини, і в ньому були відверті погрози. Ба більше чоловік вирішив підписатися під цим листом власною кров'ю. Однак саме результати котячої ДНК вказали на те, що він був на місці злочину. Біміша посадили до в'язниці за скоєне на 18 років. Між іншим, свою провину чоловік тоді так і не визнав. Тож, як бачимо, якби не сліди сніжка на куртці злочинця і якби не наполегливість детективів разом з науковцями, то злочинець цілком ймовірно і досі був би на свободі. Попри те, що медіа рясніли каламбурними заголовками в стилі «катастрофа для злочинців», Сніжок створив правовий прецедент і відкрив епоху, коли ДНК домашніх тварин почали використовувати як докази у судовому процесі щодо вбивства. Згодом у Великобританії та США навіть створили бази даних ДНК котів і собак. Якщо хочете підтримати розвиток цього проєкту, то в описі під цим відео на вас чекають посилання. Дякую, що допомагаєте розвиватися цьому каналу. У 2012 році кіт допоміг розкрити ще одну страшну і моторошну справу. Цього разу у Великобританії. Усміхнений хлопець, на якого ви зараз дивитеся, це Девід Гай. Особливих висот у свої 30 він не досяг. Працював то там, то сям, мешкав сам, щоправда, у кемпері в мальовничому районі Саутсі, що на острові Портсі в Англії. Девід Гай був вічливим і корисним. Принаймні тоді, коли не пив. Так казали сусіди. Вони зауважували, що чоловік дійсно мав досить серйозні проблеми з алкоголем. До речі, вони ж, я маю на увазі сусіди, дали йому прізвисько «Малий Дейв». І не просто так. Річ у тому, що неподалік Малого Дейва мешкав Великий Дейв. За паспортом Великий Дейв був 46-річним Девідом Гілдером. Він торгував металобрухтом, і місцеві знали його як людину, яка їздить на специфічному велосипеді з ящиком, який він вчепив попереду. Чи був щасливий Гілдер? Я смію припустити, що ні. По-перше, він не був дуже добре розвинутий у розумовому плані. Його IQ становило лише 63, тоді як показник середньостатистичної людини коливається в межах 90-110. На додачу до всього він ще й страждав на депресію, яка то квітла буйним цвітом, то давала перевести подих. Чи не єдиною розрадою для Великого Дейва був кіт, який мешкав із ним у квартирі. Що пов'язувало обох Дейвів, крім імен? Подейкують, що дружба, яка, втім, була досить таки специфічною і навряд відповідає класичному розумінню цього поняття. Гілдер давав Гаю їжу, а також дозволяв прати у себе вдома його речі і інколи приймати душ. Натомість він просив, щоб Гай час від часу наглядав за його домашнім улюбленцем. Якщо Гай не виконував цих умов, Гілдер, коли повертався додому, бив його. Також він міг накричати на чоловіка за те, що той влаштував безлад, чи, наприклад, не погодував його кота. Оскільки Гай був залежним не лише від алкоголю, а й від свого товариша, вибору в нього, окрім як терпіти, не було. Принаймні, схоже, він так вважав. Сусіди описували їхню дружбу як нестійку та непостійну. Скільки саме тривали ці взаємини, у медіа не уточнюють. Втім, достеменно відомо, що
5 липня 2012 року Гілдер прийшов до поліцейського відділку. Великий Дейв був брудний і скуйовджений. Відділок був закритий, тому він вирішив подзвонити операторам поліції. Телефоном представився, назвав адресу та сказав: «Я хотів би з кимось поговорити. Думаю, я зробив щось серйозне. Сьогодні вранці я знайшов у своїй кишені багато порожніх обгорток від нурофену». Оператор уточнив, чи потрібна Гілдеру швидка, втім той відмовився. «Спочатку мені потрібно поговорити з поліцейським. Я думаю, що я когось убив», – заявив Великий Дейв. Поліцейський, який першим прибув до Гілдера і опитував його, казав, що Гілдер досить плутано говорив. Він намагався з'ясувати, що сталося, втім Гілдер лише повторював, що він скоїв щось страшне. «Якщо я зробив те, що, як мені здається, зробив, тоді я вб'ю себе», – додав він і при цьому охоче погодився на подальший допит. Але розмова з копами не складалася, бо Великий Дейв нічого не міг пригадати. Врешті його доставили до лікарні через слова про передозування пігулками. Тим часом поліція перевірила квартиру Гілдера. Правоохоронці не виявили нічого підозрілого. Коли про це повідомили самому чоловіку, він видихнув і з полегшенням сказав: «Тоді все це було в моїй голові». Серйозних проблем зі здоров'ям у Гілдера лікарі не виявили, тож досить швидко його посадили на поїзд додому. Втім, вже за 3 дні чоловіка заарештували. Йому висунули звинувачення у вбивстві Девіда Гая. На тіло малого Дейва випадково натрапила група іноземних студентів 3 липня. Молодь прогулювалася пляжем і раптом побачила пластиковий контейнер, з якого стирчало щось у рожевій обгортці. Підійшовши ближче, вони збагнули, що зовні фіранка для душу, а в ній людський тулуб. Правоохоронці взялися до справи. Вони не змогли одразу встановити, кому належить частина тіла. Втім, слідчі стали прочісувати територію і за 3 дні знайшли 2 ноги, втім вже в іншій частині пляжу. Незабаром вдалося знайти і таз. Однак решту тіла, зокрема голову, руки, деякі внутрішні органи та геніталії, що відтяли, відшукати так і не вдалося. Патологоанатом, який вів справу, не зміг назвати точну дату і причину смерті. Втім, він заявив, що чоловік зазнав тривалого насильницького нападу між 30 червня і 3 липня 2012-го. Коли детективи з'ясували, що це розібраний по частинах Девід Гай, скласти 2+2 і пов'язати вбивство з заявами Гілдера було неважко. Щоправда, тепер Гілдер впевнено заявляв, що не винен. Слідство тривало рік. Детективи ретельно вивчили всі докази і помітили, що на фіранці, в яку був загорнутий тулуб, є кілька волосків. Згодом їм вдалося встановити, що це не волоски, це котяча шерсть. Слідчі припустили, що це цілком могла бути шерсть Тінкера, кота підозрюваного. Тому вони надіслали її зразки до Каліфорнії на аналіз ДНК. Результати підтвердили, що зразки унікальні і не збігаються з жодним іншим. Але британці не зупинилися. Вони хотіли зробити докази беззаперечними, і тому поліція спільно з науковцями зібрали 152 зразки ДНК від ветеринарних клінік в Англії. Усі їх проаналізували і занесли результат у матеріали справи. На фіранці, в яку замотали частину тіла жертви, точно шерсть Тінкера. Насправді, крім котячого ДНК, слідчі також знайшли сліди крові жертви у квартирі підозрюваного. Крім того, їм вдалося встановити, що саме на своєму велосипеді підозрюваний розвозив частини тіла по різних локаціях, просто у тому ящику, який був закріплений попереду. Втім, тоді вперше шерсть кота використали у кримінальному процесі у Великобританії. Після цього кейсу Україні створили базу даних котячої ДНК для розслідування злочинів в майбутньому. Тож не варто вважати своїх котів звичайними пухнастиками. Вони ще ті помічники детективів. Ця історія на цьому завершується. Не забудьте поставити вподобайку під відео, обов'язково залишити коментар і підписатися. Побачимося у наступних відосах.